Ганна Кирпань вже 12 років приватна підприємиця, продає солодощі у закритому павільйоні на центральному ринку. Її діяльність підпадає під другу групу оподаткування. Жінка може мати найманого працівника. Податки сплачує поквартально. Сума єдиного соціального внеску сягає 1100 гривень на місяць. Те, що сума цього податку з 1 січня 2021 року зросте, жінка знає і готова до цього. Я згідна платити налоги, я завжди їх плачу. Які б вони не були, якщо буде покупательська способність, буде місце роботи, буде за що їх платити, то тоді да. Як налоги будуть рости, а покупательської способності практично дуже-дуже мало на ринках. А це Ірина Гончарук. Вона більше 20 років, також має власну справу. Сама продає у торговому кіоску товари харчової групи. Податки сплачує за першою групою оподаткування. Те, що сума податків кожного року зростає, жінці не подобається. Та припиняти свою діяльність не збирається. Говорить, чула, що для її категорії є карантинні податкові канікули. Ніхто ще не знає точно, що можна платити, що не можна. Хто каже, що єдиний можна не платити, хто каже, що ЄСВ можна не платити. Но я ще тільки сьогодні стала шукати якусь інформацію, щоб знати точно. Єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування залежить від мінімальної заробітної плати, від групи оподаткування підприємців та обсягу доходів. З 1 січня 2021 року мінімальна сума цього податку сягатиме 1320 гривень, максимальна – 20 тисяч гривень, розповідає Вікторія Трофіменко, заступниця начальника управління податкового адміністрування Головного управління Державної податкової служби Миколаївської області. Своєчасність та сплата податків залежить від свідомості платників. Я не можу 100% сказати, що всі платники своєчасно та в повному обсязі сплачують податки, але більшість платників дотримуються термінів та своєчасно сплачують. Це все видно по надходженням, які головне управління забезпечує до державного та місцевих бюджетів. Вони зростають, щороку вони зростають. Але є такі платники, які своєчасно не сплачують. До таких платників застосовуються штрафні санкції за несвоєчасну сплату. Але хочу наголосити, що на період карантину накладено мораторій на застосування штрафних санкцій. Фізичні особи-підприємці не підуть в тіньову частину економіки. При незначному збільшенні податків, говорить Андрій Зінченко, експерт з фінансів. Але теоретично така ситуація може бути. Як показав, наприклад, минулий рік, якщо там подивитися статистику, то ми подивимося, що частина ФОПів таки дійсно припинила роботу документально, але не всі вони припинили роботу фактично. Тому це безпосередньо поле діяльності для контролюючих органів. Але припиняти діяльність суто для того, щоб зменшити податкову складову у своїх витратах недоцільно, тому що безпосередня сума податків, яка підлягає сплаті, вона зросла, не можна сказати, що дуже значно для ФОПа. Але одночасно, уходячи в тінь, він фактично обкрадає себе у статистиці по стажу робочому. І це дуже важливо буде під час вирішення питання про призначення пенсійних виплат. Ми очікували скорочення, дуже переживали, що таке буде. Але на сьогоднішній день ми маємо інформацію щодо кількості платників, які закриваються, які знімаються з обліку і які реєструються нові платники. Ми не бачимо скорочення загальної кількості платників. По Миколаївській області на сьогодні приблизно перебувають на обліку та сплачують податки близько 51 тисячі фізичних осіб-підприємців. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.